Добрий день, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Baldur's Gate 3. Тож, в минулій серії ми там трошки пошлялися різними територіями, трохи отут на болоті погуляли, біля чайної хатинки. Ось тут острів з невідомими створіннями знайшли і зачистили. Ще десь тут по різні території походили, повідкривали потрохи карту. І дійшли уже до табору гоблінів, де ми сьогодні будемо вирішувати завдання. Зараз ми проведемо відпочинок, тому що нашим бійцям потрібен відпочинок. В нас вже закінчилися короткі відпочинки, їм би здалося підлікуватися. І заодно, поки ми будемо відпочивати в таборі, ми порозмовляємо з ним, а то мені вже прилітає, що мало спілкуюся з ним. Так от, всім, кому цікаві розмови, тримайте їх. Солдате, не думав, що все так складеться, а ти? Дивно, що питаєш. Я саме думала про те, що з нами було б без твого Навтилоїда. Тобто, я знаю, де була б я, досі ув'язнена в Авернусі, з клинком фронтирів на хвості. А як щодо тебе? Знову вдома, ні за що собі не переймайся. Посеред якоїсь іншої пригоди і без жодного там пуголовка. Скільки всього трапилося, я ледь пригадую, яким було життя до викрадення. Пощастило тобі. Інколи здається, що мені б не завадило трохи легенького забуття. Ну що ж, у суміші з тілесними жахіттями можемо заодно ще й добрих спогадів наробити. Еге ж? А? Схоже, ви з Мізорою знайомі. Давно? Ми обидві були довіреними Зар'єль. Вона з власної волі, а я з примусу. Якщо дивитися загалом, то я для Зар'єль не надто важлива. Певно, в мене двигун, але я навіть не була її найсильнішим бійцем. Та вона була до мене прихильною, як дитина є прихильною до спійманої тваринки. Мізора заздрила цій увазі, гадаю. Певна, коли Зар'єль наказала їй мене знайти, Мізора була в захваті. Гадаєш, вона продовжуватиме тебе шукати? Не знаю. Можна було б подумати, що в неї є важливіші заняття. Ці дияволи і їхня гордість. Я розумію, чому ти так хотіла втекти. Та не кажи. Бої, безлад, зради. Там були всі передумови для хорошої вистави. Але я не хотіла в ній виступати. Ага, все. Скарлак, ми поспілкувалися. Тінесердою, ну йде, може Тінесерда нам щось скаже. Цікаве. Найшар благословить тебе. Розкажи більше про настоятельку. Це все, що я можу пригадати, принаймні поки не згадаю решту. Вона вчила мене, тренувала, карала. Часто, коли рана починала боліти, я ніби відчуваю її присутність. Навіть не спогади, лише натяки. Враження. Можливо, вона завдала мені цю рану. Бо так наказала їй володарка Шар. Я не знаю. Так, я хочу обговорити все те, що з нами сталося. Добре, що хочеш спитати? Як я тримаюся на твій погляд? Гадаю, я ще нікому не довіряла, як тобі. А якщо й довіряла, то не можу цього згадати. Так, все, стіни сердою ми потринділи. Йдемо. Астаріон. О, до Астаріона в нас є трохи запитань. Yes. Слухаю. То на тебе полює мисливець на чудовиськ? Схоже, що так. Сподіваюся, він натрапить на якусь зграю гнолів уночі. І більше ми про нього не почуємо. Але чому він полював на тебе? Що ти зробив? Нічого я не робив. Мене викрили, як і тебе. Схоже, Казадор хоче повернути мене. Ти впевнений, що за тим стоїть Казадор? Це він, упевнений. Лише він міг додуматись послати за мною гурів. Тієї ночі в брамі Балдора на мене напала ватага гурів. Я сконав би, якби Казадор не врятував мене. Врятував, перетворивши на раба вампіра? А ти не можеш винити всіх гурів в тому, що сталося із тобою? Чому зараз? Щоб ти не забував про ту ніч, він з'явився в дуже слушний час для тебе. Чому мисливці на чудовиськ служать Казадор? Він же вампір. Мабуть, вони гадки не мають, на кого працюють. Гадаю, Казадор заплатив комусь, щоб той заплатив іншому.
тощо. І от маємо. Прості плани, це не про нього. Інша річ хитромудрі, щоб зіткнути лобами з десяток ворогів. Ні, мисливець – це нагадування. Казадор нагадує, що може дістати мене навіть тут. Що хоче повернути мене. Але навіщо ти йому живий? Чому просто не вбити тебе? Можливо, він хоче зробити з мене приклад, показати, що буває з утікачами. А може вважає, що від смерті я лише виграю? Зі мною ти в безпеці. У безпеці? Та невже! Ти хоч уявляєш собі силу вампірського володаря? Він вміє змінювати подобу, перетворюватися на туман, прикликати вовків на допомогу і не боїться зброї. Він може легко прийти до табору цієї ж ночі і вбити тебе голіруч. І щастя, якщо вб'є, а не зробить дещо гірше. А він на це спроможний? Просто прийти до табору? Вампіри теж вразливі. Ми здолаємо його. Ти не розумієш. Ти його не знаєш. Просто повір мені і будь насторожі. Він прийшла інших посіпак, бо має їх аж задосить. Ми і не таких скотиняк розгромлювали. Нам треба бути насторожі, завжди пильнувати і вбивати на місці всіх мисливців на чудовиськ. Гадаю, для Віла можна зробити виняток. Мабуть. Розкажи свою історію. Навіщо ти коперсаєшся в моєму минулому? Я був вампірським поріддям, рабом родини Заррів. І, мабуть, є донині. Ніколи не міг ослухатися їхніх наказів. Але тепер, я так би мовити, загубився. Тепер вони мене не контролюють. Так, гаразд, ясно. То там той нам розказав якусь ліву історію, типу, чи що? Говори. Так, з тою нам спілкуватися не треба. Уіл? Радий зустрічі. Як це бути сином Верховного Герцога? Не так чарівно, як здається. Портири, калдвели, вони були блакитною кров'ю, влаштовували розкішні бали і пили із золотих келихів. Батько був сином коваля, народився майже без гроша в скрині. Він зробив собі ім'я у полум'яному кулаці. Хоробрий, як Балдуран. Впертий, як глибинний ротей. Сміливий, відвертий, але точно не шикарний. Я більше часу провів у дуелях з батьком, ніж ляси точив з лордами. Не сказати, що в мене не розвинувся смак до доброго вина чи талант до придворного танцю. Придворного танцю? Хотілося б побачити демонстрацію. Я вже 100 років не гарцював. П'яний огер міг би показати краще шоу. Та годі, ти танцюєш як п'яний огер? Звучить прикольно, я з тобою. Ха, що ж, не спіши. Побудуй зв'язок і, можливо, я покажу тобі кілька рухів. Обіцяю, незграбний дурень цілком в моєму репертуарі. Як це бути дияволом? Кажуть, що кожен, хто купається в кривавій річці, виходить як новонароджений. Думаю, це дуже схоже на те. Я відчуваю вагу цих рогів, загнутих вгору, як бивні мамонта. Відчуваю, як ці гребні зміями спускаються до чогось там. Не кажучи вже по кілька шишок та зубців у непристойних місцях. Але я ще не бачив свого відбиття. Будь моїм дзеркалом. Що ти бачиш? Досить гарний диявол, якщо можна так сказати. Хех, не можу зрозуміти, чи ти дуркуєш, чи серйозно. Та комплімент прийму все одно. Мабуть, я звикну до нового себе, з рогами і все таке. Люди побачать диковину, можливо, навіть звіра, що прагне їхніх душ. Але я нищитиму їхніх чудовищ, захищатиму їх, і одного дня вони знову побачать клинка фронтирів. Може тобі краще вийти з цієї годи? Можливість, яка не давала мені спати незліченну кількість ночей. Але я й гадки не маю, з чого почати. Окрім як грати в її ігри і грати за правилами. Це єдина мова, якої дослухаються дияволи. Навіщо взагалі їй підкорятися? Що вона могла б зробити гірше того, що вже зробила? Чи не можна просто написати...
напасти на неї, коли вона з'явиться знову. Має бути якась лазівка у договорі, яка тебе звільнить. Цілком може бути, вона згнила зною. Про Году мені відомо лише те, що викарбувана, що викарбувалася в моїй пам'яті. Мій договір дуже чіткий. Я не можу завдати шкоди Мізорі. Вона має добровільно звільнити мене від цієї угоди. Єдиний вихід, якщо я зможу перебити її угоду своєю. А у нас нічого, окрім одягу на плечах та хробаків у головах. Ми її здолаємо, якщо об'єднаємо всіх хробаків. Просто боюсь, що вона зробить з нами далі. Подивимося, чи воно того варте. Зрештою, ця угода може нам знадобитися. Вірю, що зможемо. Як добре, що я для тебе більше, ніж улюбленець моєї покровительки. Може нам із Мізорою перепаде там шури-мури замутити. Так. Стара мапа якась. Що за стара мапа? Це мапа узбережжя, меча, включає території від передничого лісу Тетеріса до пучків Сізого хребта. А, це я десь скину і воно собі тут тепер є. Гейл, чим можу допомогти? Мене зацікавив той могутній правитель, що ти згадав у своїй історії. А так, Карсус. Карсус був, можливо, наймогутнішим чарівником, який коли-небудь жив на світі. Ельфи звали його Дитя, яке стане Богом. І він намагався, власноруч створеним закляттям, він спробував одним махом захопити силу богині магії. Містріл, як її тоді звали. Уяви, що це було за відчуття – бути богом. Знати, що ти невразливий, що ти помилився. Коли Карсус спрямував на неї своє закляття, вона почала руйнуватися, а з нею і все плетиво. Запізно усвідомив, що вивільнив. Це було б кінцем усього, якби Містріл не пожертвувала собою. Богиня магії є магією. З її смертю зникло й плетиво, а закляття, яке кинуло виклик богині, зазнало невдачі. Це був кінець Містріл, кінець Карсуса і кінець цілої цивілізації. Коли дитя, що стане богом, перетворилося на камінь, його імперія впала біля нього. Летючих міст Нетерилу не стало. Подія знана як дурість Карсуса. То на той час зникла вся магія? Ненадовго. Містріл переродилася як Містра. Разом із нею повернулося й плетиво. Через багато століть я спробував піти слідами Карсуса не для того, щоб знищити Містру, а щоб довести їй своє кохання. Я спробував контролювати лише дещицю магії, що вирвалася в той доленосний день. Я лише хотів повернути крихітний діамант в недосконалу корону. Може, хтось назве це гейловою дурістю? Історія, повторення. Так вже ведеться. Як ти вчиниш, якщо відчуєш, що нетеринська магія поглинає тебе? Якщо до цього дійде, якщо я побачу, що більше не можу її стримувати, я докладу усіх зусиль, щоб ніхто крім мене не постраждав за мої помилки. Я знайду більш безлюдне місце на поверхні Фейруна, чи може десь у глибинах підмороку. І там чекатиму на смерть, на самоті. Обіцяю, я тебе не підведу. Ти дозволив мені бути поруч, попри страшну загрозу з мого боку. І якщо найгірше стане неминучим, я зникну, перш ніж впаде завіса. Окей. Ясно, все, ми зі всіма потренділи. Ніби з усіма. Так, коло зробили, з усіма поговорили. Цього ми не можемо взяти до себе, але, здається, ми з ним можемо поторгувати. Цей ні. Зарівно, ні. А цей іще менш годящий. Що це ти робиш? Рівноважність правил. Поза світом смертних існує духів з лука, що твоїй подібна. З раною сектою абсолют уполонені. Втратили життя вони з її іменем на вустах. Жеребом своїм безмір невдоволені вони. За кількоро монет я викликати можу з помічних найгідніших, аби поміч надати замірові твоєму.
ці найманці приєднаються до мене з власної волі? Із власної волі. Бігме! На них тягар лежить значливий. Тож наснага їхня ген глибока. Ніхрена не ясно, але дуже цікаво. Гадаєш, я зможу їм довіряти? У глузді, що вину вчуває, підозра за всіх де гніздиться. Тобі лиш службу свою пропоную. Що з тим робитимеш, залежить від тебе лишень. Я хочу поговорити про найманців. Гаразд. Завербувати 100. Ага. Окей, ми... О, ми можемо, типу, якщо ми будемо грати за соло пацанів, можемо прикликати когось. Це цікаво. А, ні, торгувати з ними не можемо. Цікаво. Так, добре, ми все зробили, в принципі, можемо хропіти. Відновити здоровечко туди-сюди. У тебе є релікт гітьянки. Я хочу отримати пояснення або твою голову. Відійди, негайно. Я двічі не повторюю. Бій, давайте. Туди-сюди. Релікт, маєш на увазі той артефакт? Ви обоє, годі гристися. Не втручайся, якщо тебе це так дратує. Це не твоя справа. Ти просто нарешті показала всім, ким я насправді. Аж до самих кісток. Годі принижуватися. З кожним новим словом ти все більше опускаєшся в моїх очах. Повторюю. Так, давайте ми так зробимо. Припиніть це зараз. Так, про що взагалі мова? Лейзель думає, що я маю щось важливе для її народу. У неї якась гарячка, мабуть. Брехня. Вона має реліквію мого народу. Я мушу знати, чому. Так, я погоджуюся, артефакт захищає нас, він нам потрібен. То як ти пропонуєш це владнати? Погана кров мусить бути очищена. Дуель на світанку. Тобто я доведу свою правоту і водночас відлупцюю тебе? Чудово! Піди відпочинь, Лейзель. Може допоможе? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Таки буде махач. У тебе було стільки можливостей не допустити цього, але ні. Ти це вибрала. Досить вже твоїх настанов, боягузка. Якщо спитають, я скажу, що почалась трансформація. Тебе не оплакуватимуть. Ти не сердостій, не треба цього робити. Так, ну що, пощастить, не пощастить. 11. Пощастило! Гітьянка не двине коней. Вона лише заважає. Нам потрібен артефакт, а не вона. Пусти, і я покажу тобі. Не ускладнюй, Лейзель. Заради власного блага. Здатися? Ганебна пропозиція. Краще поставитися до цієї пропозиції тепліше, інакше тут буде кінець твоєї подорожі. Ми не маємо бути ворогами, їх уже вдосталь довкола. То ти пропонуєш, щоб ми були друзями? Не будемо забігати наперед. Прикольно. Але уяви, чого ми зможемо досягти, якщо спрямуємо нашу злість на наших справжніх ворогів, а не одне на одного. Вони не матимуть шансів. Дрябко щось хоче? Ну давайте з Дрябком поспілкуємося. Пес хекає, затиснувши в зубах м'ячик. Відволікти його однією рукою і висмикнути м'ячик зубів іншою. Заохотити його ви... Давайте. У нас є розуміння тварин, тому ми можемо це зробити. Ніфя собі. Межа складності 15. Ха! Рівно в 15 вклалися. Кайф.
Гарний песик, гарний. Пес віддає м'яч. Він страшенно пожований і липкий від слини. Він уважно стежить очима за м'ячиком і перебирає лапами, готовий ловити його. Давайте погладимо. Так, ми можемо швирнути м'ячик, правда, де він є? Кинути. Хе, прикольно. О, досягнення дали. Чотирилапий пригодник. Так. Де там ті наші розбишаки? Там би ще Карлак з ними туди-сюди. Було би взагалі шикарно. Так, збережусь перед тим, як з ними говорити, то що щось ляпну не те, що треба. Я вже давно хотіла тобі дещо розказати, якщо зараз слушний час. Уважно слухаю. Це складно описати словами. Мабуть, краще показати. Користайся пуголовком. Зазирни в мій розум. Ти впевнена? Так. Я довіряю тобі. І що ти хочеш показати? Як я стала тою, ким є зараз? Як я потрапила в обійми володарки Шар? Окей. А, варіанта не використовувати нас, до речі, немає. Я не пам'ятаю початку, але добре пригадую кінець. Я тікала. Ой, вовчик-братик. Ну правильно, тут такі червоні шапочки, що вони до них навіть і близько не підходять, я підозрюю. Вона запитала, як мене звати. Не пригадую, що я відповіла. Не пригадую, що було до того лісу. Знаю лише, що вона врятувала мені життя. Їй дала новий дім з володаркою Шар. Уф, боляче. Це все, що я пам'ятаю. Невдача релігія, ай-яй-яй. Ну, не дивно, що ти така віддана Шар. Мабуть, відчуваєш, що завдячуєш їй життям. Так, їй і тим, хто врятував мене. Відкрили мені її вчення. І настоятельниці. Вона виховала мене, принаймні з того, що я пам'ятаю. Вона вчила мене, тренувала, карала, коли я хибила. А це бувало часто. Схоже, вона дуже тобою дорожила. Мабуть, так. Зрештою, вона довірила мені це завдання. Не сердо, твоя рана завдає тобі занадто багато болю. Має ж бути спосіб її вилікувати. Біль – це рукавиця, що стискає всіх послідовників Шар. Лише її обійми зцілять мене. Будь-які спроби зцілитися самотужки лише зганьблять мене в очах ночі співної. Ти не мусиш проводити свою віру, перевіряти свою віру стражданнями, переконливість. А якщо біль заскочить тебе в невлад, це може нам дорого коштувати. Ні, напевно, через релігію треба йти. Сподіваюсь, там не сильно треба кинути. 10. Але у нас нульовий бонус, але... 13. Ідеально. Прям кайф.
Можливо, ти маєш рацію, і можливо, колись мої страждання закінчаться. Але не схоже, що сьогодні володар Кашар угамує мій біль, коли на те буде її воля. Хочу обговорити те, що сталося з Лейзель. Ми тепер не сердечні друзі, якщо ти про це, але гадаю, ми всі тепер можемо спати трішки спокійніше в таборі. Мене здивувало, що ти не пішла. Щоб мене вбила зграя гоблінів чи гнолів? Хай Лейзель неприємний союзник, вбивати вона вміє. Я направлю її в хибний бік. Окей. А де Лейзель? Доньки пітьми, нотатник. Тут нотатник є, але воно дуже дивне. Оце от. Говори. Щодо твоєї суперечки з Тінесердою. Як на мене, то вже все позаду. Добре це чути. Ми не виживемо, якщо не будемо єдині. Наші зв'язки посилити можуть лише протистояння. Проте я не раджу Тінесерді ще раз це пробувати. Наступного разу все може скінчитися не на її користь. Окей-кей. Наступного разу Трор буде зверху. Так, гаразд. Все, ми, в принципі, все зробили і можемо висуватися до гоблінського табору глибше. Ми, до речі, ось цього воло можемо якось звільнити. Але я не певен як. Так згоріла корчма, бранців сила Селена і гоблінів вчент розгромили грізненно. Дрор Градзлін — це головний гоблін, бач, як оцей розпинається. Диво Ранзі, ви звалите? Що це за новомова? Браво! Що то, дружбан твій, ви щось задумали? Аж ніяк! Що ти робиш? Я тут зайнятий. Свистиш. Тобі? Ніколи. Продовжимо нашу баладу. Тю, ти його зламав. Завжди. Ходімо, голубе, назад у клітку. Дивись, що ти накоїв. Звісно, пані. І що, вона його забере, ні? Гаразд. Ну, зате ми все одно будемо там витягувати з полону усіх, тож я думаю, там буде все гаразд. Ми, до речі, при бажанні могли би їх всіх розкидати, я думаю. Без великих проблем. Заходимо сьогодні через парадні двері, глянемо, що тут до чого і як. Ой, це не вечірка, ми тут виконуємо волю Абсолют. Кажи, що треба, зараз. Символ сяє, і ви відчуваєте, як вас пронизує сила, влада. Я тут не для того, щоб говорити з нікчемним вартовим. Не пхай свого носа в мої справи. Давайте отак от. У нас же ж бонус на залякування. 15? Ніфігово треба кинути. Ха! 19! 24, прекрасно. Чим більше кинеш, тим краще. Гаразд! Зазвичай чужинці, як ти, йдуть прямо в павучу яму. Але Абсолют каже, що ми всі мирилися. Щоб ми всі мирилися. Так що проходь. Хто тут головний? Тобі прийдеться уточнити. У нас тут ціла купа сущих душ. Ти до жриці Катюги? Командувача Рагзліна чи до Дроу? Я хочу бачити жрицю Катюгу.
Та невже. Перехочеш, коли вона причепить тебе розжареною залізякою. Вона он там, за головними дверима. Іди на запах підпалених дуб. Хе-хе. Добре, що ти ведеш себе сумирно. Командувач став дуже серйозний. Відколи щось там... Так, тут ніфіга немає. То таке. Так, суща душа Катюга. Набожна Мазул. Та, тут капець, стільки всього. Та в нас Воло. Воло ми врятуємо, так чи інакше, зараз. Але спершу поговоримо з Катюгою. Суща душа Катюга. Оце хтось особливий. Абсолют торкнувся тебе, чи не так? Жриця Катюга теж має тебе торкнутися. Простягни руку, щоб я позначила твою плоть. Одна з керівників, без сумніву. Змусьмо її вищати. Що це? Скажи своєму другові мовчати, бо втратить і те око, яке бачить. А ну, що ми можемо в неї виторгувати? А, в неї нічого цікавого нема. Максимум це якісь інгредієнтики. Суще, маєш готовність вступити у вогонь, так? Чого я маю дозволити тобі мене позначити? Дозволяє вірним розпізнати одне одного відразу. Таким чином ніхто проти тебе не піде. І воно чарами заряджене. Простаки позначку не бачать, лиш ми, котрі вірять в Абсолют. Заряджене чарами? Може це пояснює, скільки легко ці гобліни підкорюються сущим душам? Був час приготуватися. Зберись, болітиме. Взагалі-то мені перехотілося розвивати цю тему. Може тобі воно і зайве. Зрештою, ти ж із особливих, егеш? Як і я. Вона промащує вашу свідомість, переплітаючи ваші думки зі своїми. Відчуття знайомо. Вона теж має паразита. Пітьма немовби поглинає храм, залишаючи вас із видіннями жриці гоблінки, котра отримує настанови від красивого молодого чоловіка, один з обраних. Видіння щезає, ви знову стоїте перед гоблінською жрицею в храмі. Зануритися глибше в її розум. Напевне, треба. Її віра лине у вас потоком щемливого екстазу. Її пуголово оповитий тією манією. Безпечний, схований. Я відчуваю, як ти там колупаєшся. Працює в обидва боки. І щойно я бачила якісь дивні тіні, що сновигали у твоїй свідомості. Може, я зможу тобі з цим допомогти? Ми, сущі душі, маємо дбати одна про одну. Будь-яка допомога вітається, мені потрібен цілитель. Тоді ти у правильному місці. З допомогою Абсолют можу виправити що завгодно. Поговоримо про це в моїй каплиці. То привітне місце. Не хочу, аби вони пхали носа до справ сущих душ. Халявний слюще зілля. Так, залізна решітка. Треба глянути, що тут ще взагалі є. Тут великий-великий храм. Ти не пам'ятаєш... Воїн-друг. Смитник. А я не можу з ним поговорити, ясно? Боєць. Тут ще наверх. Блін, тут багатоярусна локація. Не дуже приємно. Боєць Гард. Битво шукай он там. Карланьо. А тут то щось інше.
А, воїн Карлак. Йой. Клак. Я маю тут проходів. Розвідниця Нікнук, воїн Пла. Пацюка, ну-ну-ну. Потрендимо зі щуром. Писк. Ні, він не хоче говорити. Нормально, чувак, там це його робить свої справи. Так, це хто такий? Бракал. Це ж теж гоблін, ні? Слався його скривавлена сокира, слався його трон полум'яної слави. Слався Маклубієт. Вам відомий Маклубієт, тиранічне божество, що трактує своїм вірянам гобліна, гоблінойдів як рабів. Перебиваєш молитву, жишки трусяться перед справжнім богом. Таке ж прицюцькувати, як і решта. Як ти примудрився втрапити до клітки? Бо я вірний Маклубієту, бо мізки мені не запудрила якась богиня-вискочка. Гадаю, йдеться про Абсолют? Агась, це моє плем'я копилося на це гайно. Зрадницька погань. Славетна Абсолют гуртує нас в одну родину. Дроу і гноли, і гобліни всі мирно заплітають одне одному коси. Та це бридка смердюча. Радо довірив би гобліну заплести мені бороду. Сподіваюся, вони задушать тебе твоєю твою бородою. Котись до біса. А, да, прикольно. А там ще є якийсь прохід, а ну що там є? Баляха-муха. Так, взагалі нам треба використати... Опа-па. І чого я сюди дістався? Що воно мені дало? Тут ні стрибка, тут тільки як височина для битви, скоріш за все, теж. Тут враховано, що можливо я буду битися з ними, і треба мені мати місце, звідки мені буде зручніше їх валити. Карган. Трор Рокзгін, так це воїн. Так. Величезна локація, ми тут за одну серію не впораємося, я щось так думаю. Про допомогу. Ну йдемо, спробуємо. Почнемо з... одного квеста, а потім підемо до інших, бо то я так зараз розгублюся. Більший велетенський павук, ніфіга собі. Ні, та. Хто такий Зурга? На вигляд, ти наче можеш надрати дупи половині тутешніх слабиків. Купа п'яних лантюхів. Але не я. Мене так просто не візьмеш. І я дуже хочу битися. До речі, про бої. На кого наступний набіг? Дроу зараз над цим думає. Вивчає мапи. Поговоріть з нею. Хай скоріше відправить нас убивати. Так, я звідси десь виліз, так? Да, звідси виліз. І піти треба... от сюди, напевне. Так. Так, о, там торговець. Рова. Чи це не дзвін монет долинає до моїх вух? Ти саме вчасно, мій друже. Сьогодні мала неабиякий виторг. Тож почуваюся щедрою. Ви пізнаєте її герб, крилатий змій, зентаримів. Ти ж не звичайна купчиня, адже так, ти з чорних тенет. Це лише півправди. Зент є звичайний купець. Різниця лише товар. Зброя та інші екзотичні речі, ясна річ. Але передусім дискретність.
Жодного осуду, поділу на праведне чи грішне. Лише вдалі торги і невдалі. Це для тебе проблема? Ні. Мені вже доводилось мати справу з твоїми під спочинком Вокін. Тихіше, якщо твоя ласка. Може, пам'ятаєш, що це юрмисько щойно спалило ту корчму дотла? Але добре, це означає, що зараз її невеличку операцію не викрили. Схоже, тебе можна записати до друзів сімейства. За це належить знижка, невеличка. Гаразд, погляньмо на твої товари. Ох, ніфіга собі в неї товарів. Свиняча голова, шиночок, баклан. Тут громохвиля, тин-тин-тин, нічого цікавого. Еліксир опору, еліксир героїзму. Стріли, темнозір, легкий арбалет плюс один, ну, таке собі. Ціпок, от синю мене цікавить. Лускатий обладунок плюс один. Зазнає на один менше рубальної шкоди. А, в нас такий самий, тому не критично. Що тут ще є цікаве? Глефа убивці чудовиськ. Додаткові шкоди страховиська, дальність стрибка збільшена на 1.5 метри. Цікавий варіант. Шкуряний обладунок плюс 2, середні обладунки, додає плюс 1 до протидії спритністю та її перевірки. Удача засідки дає плюс 1 до китків ініціативи. Дублет, легкі обладунки, о, можна комусь дублет взяти, але воно коштує дуже недешево, все, легка кольчуга. Ух ти, кільчастий обладунок плюс 2. Зазнає на один менше рубальної шкоди, допомога тіла, плюс один до протидії силою та її перевірки, завади для перевірки стану непомітність. Ну нам це, але воно коштує 1300. Палиця золотого драконятка, вогняний заряд дає. У нас він і так є за замовчуванням, тому це не дуже цікаво. Угу. Завдає додаткові 1-4 рубальної шкоди, якщо в носія залишилося не більше, ніж 50% здоров'я. Оце цікава штука. Для Трора. Ну, молот йому теж підходить, але воно... Кривава бойова сокира цікава. Добре, поки... Ладно, берем. У нас немає чого їй віддати. Чашку максимум можна. Подивимось, як воно. Так, з тою поспілкувалися. Там що в них? Ерна. Краще не йди туди, якщо, звичайно, не хочеш своїми підірваними кістками дістатися до брами Балдора. А що там? А! Вибухівка. Туди можна потрапити трошки з іншого боку, якщо щось. Так, ми тут, нам треба... Он туди. Так? Так, катюга. Саморобний черпак з черепа. Аго, іди сюди. Не чекатиму. Є бажання прочистити голову? Так? Не треба мені тут, щоб натовп витріщався. Усі мають піти. Добре, що буде бійка один на один. Все, закривай двері. Так. Правильне рішення. Тобі лише треба відкритись Абсолюту. А я подбаю про решту. Псіонічні мацаки звиваються у вашій голові, ніби швидкі пальці кишенькового злодія, які вишукують недоліки тканини. Заблокувати свою свідомість від зовнішнього втручання. Усе якесь таке слизьке. Що ти приховуєш? Розслабити свідомість, скеровуючи її до спогаду, про мить зараження. Образ міськожера долинає до неї з ваших спогадів. Дідько, нам треба вишкребти цю штуку з твоїх мізків до того, як вона зжере важливі частини мозку.
То дістаньте з мене. Не хвилюйся, у мене є все, щоб підрихтувати тебе. Але може бути трішечки неприємно. І що ж входить у твій план? Тобі треба довірятися абсолютно, усе просто. Давай. Ти не пожалкуєш. Як суща душа, ти маєш знати, що абсолютно не любить бруд. То випий це. Воно тебе очистить. Ви впізнаєте яскраві плями крові лише зілля сну. Мене це приспить. Ти намагаєшся мене обдурити? Нікого я не обдурюю. Я хочу допомогти. Давайте. Глянемо, що буде. З цікавості. Я б не пив, але ну, чисто з цікавості, що вона робитиме. Солодких снів. Побачу твою гидку мармизу на тому боці. І... Прокинься, соньку. І не силкуйся дарма, ти нікуди не втечеш. Абсолют хоче знати все про ту тварюку у твоїй голові. Тож говори. Мене викрала міскожер, заразив мене цією штукою. Це мені відомо, я бачила всю ту жахливу історію у твоїх спогадах. І я знаю, що буде далі. Твої зуби повипадають, твоя шкіра облізе, і ти перетворишся на одного з них. То спини це, зціли мене. Спинити? Навіщо мені це? Я триматиму тебе тут, аби не пропустити жодної жаскої деталі, і почути всі твої квиління і крики. Якщо я таки перетворюся, ти будеш моїм першим обідом. Мало ймовірно. Ти забуваєш дещо. Мене захищає Абсолют. А от ти наодинці зі своїм монстром усередині. Лише його шкіряна оболонка. Ти станеш моєю ручною тваринкою, лютим кальмарчиком до моїх послуг. Ви зважуєте ланцюги і шукаєте слабкі місця. Так, акробатика – сила. Звісно, сила. Плюс 3. 20? Так, треба нормально кинути. Не вистачило. Ну, 20 викинути – це не просто. Ваші м'язи аж печуть від зусиль, але ланцюги не піддаються. Акробатика легше? Акробатика, до речі, 12 лишень. 4! Коли кістка зміщиться, вашу руку пронизує різкий біль, ланцюги тримають міцно. Відкрий очі, потворо. Вже час. З тебе вже мали полізти мацаки, але ти досі така сама потвора, як і раніше. Шкода, що не матиму власну восьминіжку, але з твоїх потрохів вийде чудова вечеря. Ух ти. А це хто? Вибач, довелося трошки затриматися. Сподіваюся, нічого невеликовного. Ну, хоча б я досі дихаю. Дякую. Дякую моєму володарю. Коли він помітив, що ти в халепі, то відправив мене на допомогу. Скоро ти знову з ним зустрінешся. Скористайся цим, щоб йому віддячити. А ти хто? А поки що спробуй не вмерти. Я не завжди зможу допомогти. Так, талісман Абсолюту, бойова дошка Абсолюту, зразок паразитів міскожерів. Цей паразит сущі душі. Він посилить твої здібності.
Поглини його силу, відкрий свій розум. Ти вже знаєш, як це зробити. Я маю певні сумніви щодо цього. Не бійся, жодної шкоди не буде. Я захищу тебе. Отут, напевно, треба зробити великий сейв. І якщо щось, щоб відкотитися потім. Ну давайте. Ваш розум підноситься, вбираючи в себе сутність пуголовка. Усе, чим він був і чим йому судилося стати. Чистий потенціал. Чиста сила. Добре, твоя сила зросла. Які твої шанси вижити? Поглинання паразитів. Тепер ви можете поглинати паразита міскожерів, щоб отримати нові сили Ілітіда. Паразитів можна знайти по світу, зокрема в трупах заражених. Ладно, це був одиночний, так? Проста отрута, свій стримати особу. Вольму заодно прибили. На цьому навіть слідів не залишилося. Кому вона в біса служить? Ну, в мене є варіант. Це цей... диявол. Чортяка той, що приходив до нас. Так, в нас, до речі, нічого не забрали? Ні, нічого не забрали. Шикарно. Сувій... Сувій. Так, тіло вигоріло середне, мабуть. О, капшук. Дрібничка та приємно. Так, отруту ми беремо. До речі, капшук мені десь був треба було. А ладно, потім. Єдине питання, а де решта? Моїх. І ми з іншими не є ворогами, напевне. Ну, я принаймні сподіваюся на це. Амулет маревного кроку. Хай буде. Тваринний труп. Засрали все святилище, чесне слово. Черепів наскладали тут. Так, тут якісь книжки. Підбираємо все, підбираємо. Потім може згодиться, фіг я знаю. Опа, оце цікаво, журнал жриці. Більшість сторінок цього старого нотатника було необережно вирвано, можливо, для розтопки. І таким чином правильно виставлені кола піднесуть місяць до зірок, а темряву опустять униз, де вона і має бути. Це суттєво ускладнить розпечатування шахти до підмороку. Мушу визнати, конструкція не гарантує цілковитого захисту від сторонніх, але довелося пожертвувати складністю заради зносостійкості. Я часто питала себе, чому силу не забрала мене з залу див заради служіння жрицею у цьому храмі. Мабуть, саме для цього. Ага. Звідси можна попасти в підморок. Так, відкрили рецепт. Теж згодиться. Ну тут що не серія, купа всяких подій відбувається. Так, Польма, куди мені виходити? Взагалі, де я взагалі є? Це якась її особиста в'язниця чи що? Трактати, ще якась фігня. Та ми, до речі, можемо поки взяти це от. І куди я вийду? А, до решти, ні-ні-ні, давайте ми спершу вниз дослідимо. Можна самим трором вже таке. Так, тут можна піднятися, пройтися, там можна десь вийти. Ну, я підозрюю, що тут десь є спуск до підмороку. Ух ти. Дуже сумнівно, що я зможу туди пролізти, а от рука би пролізла, Гейлова. Давайте ми візьмемо нашу банду і підемо до нього. Так, а де я виходив? Десь отут я виходив, да? А, тут вже все можна взяти, вже воно нікому не треба. Порожниця діра. А, ми, напевне, в ту діру попадемо.
От ошатні двері, срібна таця. А звідси можна сюди перестрибнути, але нам туди перестрибувати не потрібно. Ну, я майже певен, що ми отам от зверху вилізе наш рука. Шкода, правда, що я лише одну руку можу закастувати. А може і ні, до речі, воно в інший бік виходить. Ну, зараз ми перевіримо. І... Ага, ми попадемо сюди до... Ясно, до вибухових всяких штучок. Не певен, для чого це нам сюди попадати. Але то вже таке. Погнали. От, отам от можна заюзати, і ми попадемо в підморок. Прикольно. А де решта? Чого воно розсипалось? Я ж не роз... Воно само чомусь вирішило розкинути гурт мій. Так, місяць і зорі. Явно та сама печатка, згадана в щоденнику. Гарантую, ми можемо якось це відчинити. Так, ми мали би отак от зробити, да, щоб... А куди ми... Воно може, має бути внутрішня, напевне. Ось тут 4. Оця от штука, да? Давайте так і зробимо, щоб воно так і було. Сюди. Ні, щось не так. Ще раз. Мушу визнати, так, і таким чином правильно виставлені кола піднесуть місяць до зірок, а темряву опустять униз, де вона і має бути. Місяць до зірок, а темряву опустять. Зірки. Ну, давайте спробуємо тоді це донизу розвернути. Просто тут не ясно, де верх, де низ. А може отак? Ха-ха, є. Веде кудись дуже глибоко. Ходімо, розвідаємо, що там внизу. Прикольно. Дві лавки, може тут теж якісь? Ні, нічого немає. Так, ще нагору піднятися, глянути, що там є, а тут нічого немає. Ну там ми в підморок попадемо. Тільки цікаво, де саме, можливо, там якийсь цікавий варіант виходу, де ми ще не були, кудись там якусь незрозумілу частину потрапимо. Але мені здається, я знаю, де ми потрапимо. Ми потрапимо в цей табір. Так. Там, де мінотаври билися. От він. Дерев'яна драбина, там, де наш Трор тоді ледь-ледь виліз. Угу. І ще казали, десь є дві лавки, на які треба сісти. Теж є таємний хід кудись. Які дві лавки? От одна, от друга. Ну, ходіть всі сюди.
I have the magic touch. It shall be done. Та ні, дерев'яні лавки, а тут я не бачу лавок ніяких дерев'яних. Ну от тут є одна лавка. І все. Чи на якісь оці от лавки треба сісти, але тут одна лавка. Ну давайте спробуємо, чом би і ні. Тут має бути клік, да, написати, ну, позначитися, коли ми сідаємо. Ні, тут нічого немає. Ну, можливо, я щось не розумію, але мені здається, що тут нікуди проходу більше немає. На ті лавки я посідав, тут я посідав, все, ладно. А що, давайте ми на цьому серію закінчимо. Ми, в принципі, непогано так просунулися. Завалили одну з сущих душ. Катюгу хотіла нас з'їсти, скотиняка, взагалі припухла. І будемо зараз розбиратися з рештою. Головне, що ми їх виб'ємо так акуратненько. Чисто, без зайвих рухів. Тут темнота, капець. Але все ж. Тож, не забудьте поставити лайко-вподобайку, написати коментар. Та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!